З радістю зустрічали Миколая Чудотворця з янгулятами у 127-й гімназії. Пісні й танці підігрівали святковий настрій дітей та батьків. Та ще більше запалювали радісні обличчя юних гімназистів. Ми повертаємося до своїх традицій, до своєї історії. А святий Миколай, як ми знаємо, унаслідував все добре, вічне, те, що було у наших пращурів. І ми закликали наших дітей, щоб вони унаслідували звичаї, традиції святого Миколая, творити добро, дарувати його людям. Привітати учнів гімназії з Днем святого Миколая прийшло багато гостей і не з порожніми руками. Презенти від Інгулецького комбінату та районної влади – вже традиція. Головним же подарунком для навчального закладу та всього житломасиву Інгулець стало будівництво універсального спортивного майданчика на території гімназії, аналогів якому у місті поки що немає. Його зведення розпочалося завдяки дії міської програми «Громадський бюджет». Не обійшлося й без допомоги меценатів. Мини-футбольное поле вот такого уровня не было бы возможно без поддержки Николая Ивановича Ищенко, который со своей стороны поддержал строительство такого масштабного большого проекта. И мы сегодня говорим о том, что Криворожская гимназия 127 имеет универсальную спортивную площадку. Необычное покрытие, и такого никогда не было. Мне нравится здесь играть с ребятами. Мне очень нравится, что ее построили. То, что здесь можно приходить весной поиграть в баскетбол, в гандбол, в футбол. Ну, типа, хай ее достроят до конца, и будет у нас самая лучшая площадка. Тепер мрія багатьох інгульчан стала реальністю. Відчути принади найпопулярніших видів спорту на сучасному спортмайданчику дітвора зможе навесні, коли об'єкт буде повністю готовий за своїм призначенням. Олександр Хрищенко, Володимир Нестор. Цей день.